Хороших росіян стає все більше. Їхня кількість вже перевищила 138 тисяч. Лише за минулу добу Сили оборони України ліквідували майже 6 сотень загарбників. 3 ворожі танки, 3 артилерійські системи та 4 бойові броньовані машини. І маємо хороші новини про бавовну у Маріуполі. Вчора ввечері там пролунали щонайменше 3 вибухи. Було влучання в приміщення школи номер 3. Там, як повідомляє радник міського голови, розташовувалися окупанти. Після перших вибухів ще деякий час було чути звуки детонації. Згодом стало відомо, що окрім казарм окупантів влучили в 4 вантажівки з боєкомплектами. Сьогодні ж росіяни вкотре обстріляли з артилерії Херсон. Снаряди вщент зруйнували будівлю одного з підприємств. Під завалами знайшли чоловіка, охоронця бази. На жаль, лікарі лише констатували його смерть. За добу на Херсонщині загинули ще 3 мирних жителів. Відомо також про щонайменше 1 пораненого. Окупанти 42 рази обстріляли область лише завчора. Окрім артилерії, завдали ракетного удару. Обстріл російських окупантів пошкодив також залізничне полотно в області. Наразі сполучення потягом з Києва до Херсона неможливе. Колії вже ремонтують. Вранці окупанти також обстріляли Куп'янськ на Харківщині. У місті пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. Обійшлося без потерпілих. Натомість учора внаслідок ударів по прикордонних населених пунктах постраждав 47-річний чоловік. Тричі за день росіяни били по Дніпропетровщині. Під ворожий вогонь потрапив Нікополь. Там загинула 53-річна жінка. Ще 2 пенсіонерок у лікарні з пораненнями. Численні руйнування, але без постраждалих ще у 2 громадах області. Одну людину росіяни вбили на Донеччині. Ще один житель області отримав поранення. Окупанти невпинно обстрілюють міста та села Донеччини. Відомо, що вчора у Дружківці ракета пошкодила лікарню, а в Покровському обстріл зруйнував 7 будинків та дитсадок. Загалом на Донеччині ситуація залишається найскладнішою. Найближчим часом бої біля Бахмута стануть ще запеклішими, прогнозує військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, окупанти отримали наказ до 20 лютого взяти місто. Усе це для того, аби на виступі 22 лютого, який анонсував диктатор Путін, він міг розповісти про бодай якісь успіхи на фронті. А представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк спрогнозувала наступну масовану ракетну атаку по Україні. Із перервою у 2 тижні після попереднього обстрілу, а також враховуючи любов ворога до сакральних дат, українцям варто готуватися до ударів 24 лютого.